Ми маємо провести очищення судової системи. Зрозуміло, ті судді, які є зараз, не відповідають тим критеріям, про які ми говоримо, і нам треба залучати нових людей. У нас близько 100 чи 200 тисяч професійних юристів, тобто тих, які отримали юридичну освіту в країні. Це професійні адвокати, нотаріуси, працівники правоохоронних органів. Ми маємо залучити їх до роботи суддею. Але це можливо лише, коли ми відкриємо ці судові органи, відкриємо прозорі конкурси для того, щоб ці люди змогли піти працювати суддею. Ми вимагаємо повністю 100% очищення судової влади. Це можливо лише через прозорі конкурси. Це можливо лише через залучення нових людей до судової системи. Друге, що ми маємо забезпечити, це ліквідацію господарських, адміністративних, так званих вищих спеціалізованих судів. Для чого? Тому що дві сторони спору, які мають протилежні позиції, звертаються до різних гілок судової влади і отримують два протилежних рішення вплоть до самого Верховного суду. Щоб це прибрати, ми маємо забезпечити існування триланкової системи: Верховний суд, апеляційний суд, загальний суд.